Ресторан «Грибниця», що знаходиться в Олеському замку, запрошує вас поринути в феєричну атмосферу часів Київської Русі. Ми пропонуємо вам абсолютно новий туристичний продукт – виставу «Обід». Гостей зустрічають вартові і супроводжують до замку. Грибниці тим часом накриті столи з нагоди перемоги князя над печенігами. Княжна ж запрошує всіх до святкування. Запальні танці та старовинні обрядові пісні зачарують серця гостей. І важко прислужич веселить всіх жартами та бувальщинами. Гості до схочу посмакують наїдками та напоями, а на столі є всього. І качки запечені з чорносливом та яблуками, і щуки надівані грибами, і гетьманське печеня, і звичайно ж вино, що лється рікою. Забава видасться на славу! Кульмінацією вечора є приїзд князя з золотим руном – символом перемоги. На честь цього гостям показують лицарський бій. В кінці дійства гостям пропонують продегустувати місцеві фірмові наливки та настоянки. Медовуха, спотикач, цитринівка, старка – це ще не весь перелік наливок, що виготовляються в Грибниці за оригінальними рецептами і подаються до святкового столу. Влітку такі дійства будуть відбуватися на вулиці під відкритим небом. Смачні страви, запальне дійство, чисте повітря Олеського замку гарантують вам незабутні емоції та неповторний відпочинок. Середньовічний обід є прекрасною цікавою основою також для корпоративних вечірок. Діти до 12 років з батьками – безкоштовно. Туристична група повинна бути не менше 30 чоловік.